Добрий вечір, країно. Це крінжові підсумки тижня від мінус першого. Сьогодні зі мною... Мені вже смішно. На-на. Сьогодні зі мною в студії вірменин, який вважає, що Карабах їхній. Хлопець, який в Counter-Strike на мапі The Crocus City Hall обирає грати за терористів. Людина, яка, за його версією, раніше багато їба... Часть моєї житті. Харизматичний продавець мандаринів з ринку Альберт Лалаян. А також хлопець, який не став гвалтівником тільки тому, що на нього дуже легко зробити фоторобот. Чувак, якого точно десь в лабораторіях вивели. Нікопольських. Конкретно. Натовських. Хлопець, у якого в паспорті в графі стать написано «особа». Людина, яку в дитинстві батьки точно до дресирувальника водили. Хлопець, на обличчя якого, коли дивишся, хочеться сказати: «Да знімай же цю хуй». Андрій Бережко. До новин. Так, друзі Вови Шумко знайшли на кордоні зі Словаччиною після того, як Вова запропонував піти, куди очі дивляться. Вони по колу ходили просто. Як же радісно, що не ми з тобою це розказуємо, ребята. Класно. Зараз ми до тебе дійдемо. Почекай, подивимось. Новини спорту. Для збірної Ісландії єдиним шансом пройти Україну було запросити до складу Іванова та Петрова, щоб забити гол, поки футболісти їх... З носика ванну спить. Так, ви просто, я після їх, я такий... Це максимально дивне формулювання, якщо чесно, з носака ванну спить. Я відразу такі туфлі уявляю, поняв, з гострим. Як носорог. Як ця хуйня, з якою вино ви п'єте. Ви? Настя, тобі не здається, що ми тут нахуй не треба? Ну, вони самі розб***ються, нахуй ми прийшли. Давай. Я прийшла показати сіськи. Таких нема. Олексія Дурнєва розіграли на 1 квітня і підклали замість кокаїну дитячу присипку. Тому тепер він десь на майданчику нюхає дитячі жопи, щоб знайти свій став. Схоже на правду. Навіть ніби жарту нема. А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент, ведучий, у якого завжди вільні дати, щоб до нас прийти. Невдалий косплей на лобок тисі. Повалі, Ваня Зайць, Ваню, ти в ефірі. Дякую, величезно. А чому невдалий? Мені здається, вдалий. Ну, плюс-мінус такий, мені здається. Я теж не уявляю. Теж волосся стоїть постійно. 24/7. Що тобі смішно, чого ти смієшся? Ми мало знайомі, ти не маєш сміятися з мало знайомих людей. Смішно, що Ваньок, ми тут угораємо, а він дівчині не пред'являє. Тобі що, їба бити? Я чого ти там смієшся, стоїш? Я до йоба. Слабкий. Хто ти знайшов слабкого тут? Мене? Ні. На себе подивись. Ти дуже сильна, ти дуже та сильна. Та виїбся вже. Добрий вечір, країно! Я веду свій репортаж з закриття експрес-стрижки. Більше цієї залупи в Києві не буде, прокоментував Кличко зі стриженими бровами. Волосся в раковині цієї перукарні вже так забилося, що еволюціонувало, влаштувалося в санітарну службу і закрило її нахуй. Як і татуювальники, перукарі з експрес-стрижки тренуються на свинях. Тому Альберт і Андрій сьогодні в кепках. Студія. На шаг попереду. Чувак, прикинь, наскільки ми часто ходимо в кепках, що це заблаговременно написали і повністю попало. Так, Ваню, скажіть, це правда, що виявляється експрес-стрижка ще й гомофоби? Тому що тільки в них була модель зачіски під пі***а. Та чи буде за ними сумувати хтось крім вас? Так, ще сумують Лебіга, повар Даніл, ну і кілька невідомих людей, які, як і ми, хуй клали собі на голову. Засуджую одразу. Про всяк випадок. Тобто про пі***а він не засуджував. А отут такий... Я просто, ну, стрім, типа, поняв? На стрімах же засуджую. А, все, поняв, це вже звичка, да. Сорі, я ж стрімер. Є, підписуйтесь, до речі, на Ванька. На стрім, мой. У мене 56 підписників, сосать. Підписуйтесь.
Перед стрижкою тут завжди мажуть ножиці кров'ю ВІЛ-інфікованих, щоб створити спільноту. Ваняк, як добре, що не ми це читаємо. Спільноту. Ще в тусовку. Щойно сюди забігала Маша Єфросініна і підстригла вуса, бо вона за природну красу. Єдині, хто проти закриття експрес-стрижки, це люди після... Хіміо... Да ні, я встигаю, можна мотати. Я все встигаю, все нормально, я просто не хочу це читати. Це люди після хіміотерапії, тому що вони теж хочуть комусь співчувати. Поїхали далі, піздня. Володимир Шумко завжди просить тут зробити йому прямі вісочки, бо не хоче, щоб ще й вони були косі. Дякую за увагу. Я от не бачив ще ніколи, щоб людина от з такою посмішкою, з таким обличчям пішла з Ютубу, поняв? У нього і ВІЛ, і косі, і... Було б смішно, якщо ти ще й Шумко, А з нами на зв'язку був наш... Бивший ютубер! Спеціальний кореспондент. Хлопець, який, судячи з усього, щойно з Дарт Вейдером на мечах пиздиться. Комік, чиї жарти в древній Спарті скидали по прірву. Ваня Заєць. Дякую. Я звик, що хуя кладе. Це нормальний день, звичайний день. Влад Куран подрочив, приймаючи ванну. І тепер ВКВ запускає нове шоу під назвою «Музей Медуз». Альберт, ну ти ж дрочив в ванні? Бачив, як вона плаває сперма? Ні. Попробуй вдома сьогодні. Я спробую. Але запроси, будь ласка, когось з ВКВ, щоб вони оцінили. Новини шоу-бізнесу. Брітні Спірс, щоб ще раз довести, що вона юнута, хоче приїхати з великим концертом в Comedy Room. Comedy Room — це місце, де люди, типу, стендапи читають, що це? Типу то. Макс Мельников ведучий. Антон Сенін на розігріві. Так, а зараз жарт від підписника. На Рівненщині чоловік викликав поліцію, бо не міг пригадати, де сховав пакет коноплі. Посилання на геолокацію цієї закладки ви можете знайти в описі під цим відео, одразу під посиланням на бонуси від Пінап. А я нагадую, що за кожен коментар та лайк до наступного випуску ми донатимо по 1 гривні. Тому поширюй цей випуск, тисни вподобайку, пиши коментар та збільшуй донат на ЗСУ. Коли буде 30 тисяч підписників на каналі, ми розіграємо чашки з підписами від Джозефіни Джексон та... Вадима Олійника. А якщо одна чашка піде, а другу не захочуть забирати? Так, цю можете розбити, як виграєте. Тому що? Тому підписуйтесь на канал, якщо теж хоч раз трахали барана. Теж? Знаю, не всім підходить, але в свою аудиторію я точно влучив. Все, поняв. Тепер поняв, чому теж. А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент, дівчина, яка навіть дитину грудьми за гроші готуватиме, бо манала цицьку безкоштовно показувати. Ти тепер зрозумів, як вона працює? Так. Я згадав, де я тебе бачив. Дякую за щасливе дитинство. Дівчина, через яку батько гуглив інцест, яке покарання. Настя Гончарова. Настя, ти в ефірі. Добрий вечір, країно. Я веду свій репортаж з відкриття сезону шашликів. Тут, як завжди, купаються в річці тільки люди з уродськими тілами. Тому тут можна зустріти Альберта Лайлаяна, Андрія Берешко та чоловіка Олі Полякової. Три рази одну і ту саму людину назвав. А що з чоловіком Олі Полякової? Він погано виглядає? Ні. Тобто по нам в тебе питань нема, що це чоловік Олі Полякової, лайк, напишіть мені.
Прямо він прямо реально, мені здається, що прям письма пише, в нього мобілки нема. Настя, продовжуйте, я вас слухаю. Дякую. Так, правда? Дякую. Прямо зараз всі жирні тьолки побігли за своїми хлопцями у воду, щоб ті хоч десь на руках поносили. Студія! Добре, що поносили, хоча не поносили. А не поносили. Могла це зробити. Настя, а це правда, що пікнік – це єдине місце, де стриптизерки роздягаються, щоб смоктали комарі, а не вони? Та яка зараз атмосфера на пікніку? Бережко, ти казав, що там не буде таких жартів. Тут довго не могли розпалити багаття, тому покликали кілька таджиків, які знаються на пікніках. Полетіли. На пікніку так багато людей, що довелося взяти велику альтанку на 7 тисяч людей під назвою Крокуси. Якісь дуби просили зачинити в Крокусі двері. Чому вони дуби? Вони на пікнік в джинсах прийшли. До речі, таджики – справжні професіонали. До початку пікніку вони чекали, поки люди в буфеті вино вип'ють, щоб п'яші… Нормально, горловою тільки що зробила. До речі, таджики – справжні професіонали. До початку пікніку вони чекали, поки люди в буфеті вино вип'ють, щоб м'ясо краще промаринувалось. Як виявилось, у всіх таджиків важка рука, тому немало людей полягло. По останнім даним, на пікнік вже скинулась 141 людина, а ще 180 поки залишаються під питанням. Мені вже час завершив. А це, ну, це ж всі мають, да? Там глядач має зараз зрозуміти паралель, да? То тут не важко, мені здається. Да ні, я тобі чесно, половина напише, а що за прикол з пікніку? Окей, тоді зноска. Якщо ви не зрозуміли це жарти, проблема в вашому розвитку і почутті гумору. Тому розвивайтеся, розумійте. Сам собі послання записав. Альберт в коментарях пише, ніхуя. Не понял. Ми не маємо спускатись до вашого рівня. Мені вже час завершувати свій репортаж, адже я захотіла в туалет, тому піду в воду, бо капець срати хочу. Студія! І чомусь я, поняв. Дякую! Дякую! На зв'язку з нами був спеціальний кореспондент, дівчина, якій мама ніколи не казала, ану бігом одягнулась, бо зараз гості прийдуть. Настя Гончарова, а ми повертаємось до новин. А ти вперше читаєш, так? Да? Ні. В житті? Втретє. Перші два рази теж у нас був. І Біблія. На сьогодні це всі крінжові підсумки тижня від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працював хлопець, якому для того, щоб прийняти ванну, треба півторашка Мошинської. Чувак, який після смерті обрав кремацію, щоб люди від смолу в його легені авторики зловили. Альберт Полоян. Я сьогодні таке саме розглядав. А також людина, яка в Нарнію тупо не пролізла. Хлопець, який, от здається, і не п'є, а тут раз, і він вже п'яний тобі на кухні жопу показує. А мені не показує. Я тільки Рамілі показую. Людина, яка на Майдані може з дітьми і без ростовського костюму. Ростовського, блядь! А пішов ти на... Два минулих ютубера, в этом випуску, на... Я поясню, там було слово Майдан. І... А, ти асоціюєш Майдан з Ростовом? Ну, типу, це причина наслідкова. Не зі свободою там. Ну, не з гідністю, правильно, Альберт? Людина, яка на Майдані може з дітьми і без ростового костюму фоткатись, Андрій Бережко. Підписуйся на канал, пиши коментар від семи слів, якщо теж хоч раз невдало кашлем пердьош маскував. Зараз дало було. Дякую. Дуже охуєнно, що на тобі ця фраза в кінці. Слава Україні. Героям слава. Дякую. Фейк чи ні? Зараз треба вгадати, фейкова новина чи ні. Той, хто не вгадає, розповідає про себе зашкварний факт. Let's go. Жінка з Ліверпулю заробляє на сварках. Вже 3 роки вона бере по 90 фунтів за годину
скандалу з замовниками. Це мені здається, що може бути і правдою, тому що, ну, типу, щоб, можливо, нова якась штука, де потрібно, знаєш. Відштовхуючись від того, що є жінки, які навмисно ходять на похорон і плачуть, я думаю, це брехня. Я вважаю, що це правда. Я теж думаю, що правда. Неправда. Це неправда. Це неправда, блядь. Я цілувався з хлопцем за 2 літри пива. Єбать, оце вже історія. У класі в 6-му поцілувався з типом, бо був третій тип, який сказав, я вам куплю дужку пива на двох, якщо ви поцілуєтесь. Ми поцілували. Ну, блін, у нас були багаті корейці в школі просто. Нормально. І дуже тупі українці. Чувак, ну ми якби як могли. Я називаю це комунікабельно. Це connecting people. Да. Мені завжди було цікаво, як з чоловіком поцілуватися. Нормально. Прикинь, як ви, блядь. Ні, абсолютно нормально. Я вважаю, що поцілуватися з мужиком не важко. Не важко з чоловіком поцілувати? Я Олега свіщав губи цьому. Дивись так, Андрюха, я, в мене був друг, у нього було гей-весілля, він гей. І в нього було весілля, друг. І, але це було... Да. Ну ти не гомофоб, але був друг. Ні, дивись. По-перше, це було підставне весілля для того, щоб вони отримали документи в Штатах як біженці. Це було ще до повномасштабного вторгнення, це там років, умовно, 8 тому назад було. А від чого було. Вони бігли тоді? Умовно, 8 років тому назад було. Ну, прям до Майдану. Ні, десь 8 років тому це 14 рік. Так от, і вони, коротше, по документах, вони мали відіграти своє весілля в Штатах. І, типу, зібрати людей, і церемонія була, реально був пастор як в одному з штатів. І вони кажуть, що найважче було, це реально поцілуватися з кентом, з яким вони, типу, якби підставні собі документи зробили. Ну, да. Щоб не заржати, чувак, не про, ну, типу, вони кенти. Ну, я ви, ти ви з Альбертом сидите, вам реально треба полизатись. Та, ну, нормально. Давай іншу ситуацію, поки що не складно. Тобі і Насті треба полизатися. О, тут складніше. Щоб довести. Я просто безкоштовно не лежуся. Ти безкоштовно. А скільки коштує, щоб з тобою полежатись? 3 пива. Вибач, да, пропустив. Та наша 3-2, літруха. Чуваком, і що, ви довго прям це робили? Що, пили пиво чи лізалися? Ні, цілувалися. Ну я не можу, ми не було а такого. А не було такого, що ви потім пішли по півку далі і такі, ну що? Все одно вже тропінка протоптана. А давай тепер 3 літри і ми їбемося. Отакі, поняв? І потім такі, ми його розвели. Дебіл какой-то. Окей. У мене, я швиденько тоді розповім. Я, коротше, колись з дівчиною займався сексом. Колись один раз це було. 8 коротше, років тому. З дівчиною займався сексом, і я тоді тільки починав займатися сексом, поняв? Угу. Тільки починав. Зараз це вже. Тиждень пройшов. Ну. Коротше, починав займатися сексом і не знав багато нюансів, коротше, і ми з нею вдома у мене займалися сексом. І, ну, доги ставив, поняв? Угу. Я стою раком, вона, значить, мене страпонить. Да. Стандарт. Проговорився. Коротше, і Doggy Style, і оцей, коротше, коли монологи вагіни, поняв? Вагіна грає на тромбоні. Так, вагіна, коли... Містер Дудець. Коротше, я так як уїбав, поняв? Ну як це? Андрюха! Ложись! Я... Мене що з дробаша вистрілили. Ні, коротше, я їй сказав про те, що, блядь, що йоб, що ти робиш, блядь, типу, поняв? Давай насрій на мене ще. Ребят, ну як починали добре, а зараз що у нас? Ну, чувак, ну що, ну я вважаю, що це тупо. Легендарний плакат з фільму «Втеча з Шоушенко» продали на аукціоні Шоушенко. За більш... Це якийсь український приклад. Як Гончаренко, Шоушенко. Це директор магазину якогось, поняв? Ні, директор тюрми. Не Шоушенко. Можна ще раз, Анастасія, вибачте, я слухав вас, але легендарний хлопці здорові. Легендарний плакат з фільму «Втеча з Шоушенка» передали на аукціоні за більш ніж 500 тисяч доларів. Я гадаю, це правда. Я думаю, що це правда. Це брехня. Та я думаю, що це ж фейк якийсь. Це фейк. Чи назис? Ну дивіться, що, я спав з вагітною жінкою на 7-му місяці. Оце п***ється, ти про це мовчав? Ні, ну я просто спав з жінкою, яка була на 7-му місяці вагітності. Виходить, у них був тройничок. Тройничок, так. Да. Чувак. Ну це, блін, там дуже багато жартів було. Що зараз її син знімає тіктоки, і це через мене, блін. Ну, оце жорстко, реально. Ну, коротше, просто так сталося, що ми були дуже давно знайомі.
7 місяців. А коли давно знайомий, можна вже і коли ти навіть вагітний. Це всі знають. Ми друзі. Да, ми ж друзі. Нормально? Да, прикольно. Я трахну свого учня неповнолітнього. Опа. Єс, бос! Оце у вас альбер-школа з**ата була. Це вже не зашквар, це... Стаття. Кримінальна. Кримінальна хроніка. А давай, ні-ні-ні, Настя, а ти можеш тепер на камеру розповісти прям що, коли з прізвищами, коли що було? Ну, я працювала вчителькою англійської мови. Hello, teacher. Ні, давай так, давай почнемо так. Я Анастасія Гончарова. Такого-то, такого-то року народження. Такого-то, да. Блін, це ж кайф. Йому було 13, я почекала, поки ми було 17, і така... А тобі скільки було, коли йому було 17? 25. Ну це ж така мічта. Бля, це реально... Так, і він мені каже, що... типу, я досить снотлива, я така, в тебе є квартира? Він каже, квартира моєї бабушки. Я кажу, ну то купляй вино і поїхали на квартиру твоєї бабушки. Ти ви реально домовились трахатись? Так. Да. І ви приїхали до нього, він був цнотливий. До бабушки. І ви переспали. Там ще й бабушку потім отстрапонили, я думаю. Ну це буде наступна історія. Так. Блін, клас, ти допомогла. А як його звали? Я не скажу. Настя, мені ти робила йому? Все, історія закінчена. А бабушки? Мені просто цікаво, наскільки він квиток витягнув. Да він нормально там викинув квиток, він зав всі іспити. Повний фарш. Ні, реально, що 60, ну там, коротше, оральний був? Аморальний був. Аморальний, я поняв. Якби не було, вона б сказала, ні, не було. Аморальний секс, це коли поняв хлопець з дівчиною. Нагадуємо, що за кожну вподобайку і коментар ми збільшуємо донат на ЗСУ.